1 вересня 2016 року у складі місцевих центрів системи безоплатної правової допомоги Буковини розпочали роботу 11 бюро правової допомоги. Завдяки таким точкам доступу до безоплатної правової допомоги майже 11 тисяч жителів Буковини, зокрема найвіддаленіших та важкодоступних районів області, змогли отримати безоплатні консультації та роз'яснення з питань правового характеру. Вони дізнались, як діяти, аби відстояти свої права. З року в рік кількість буковинців, які звертаються по таку допомогу, більшає. Я думаю, що цікаво буде послухати начальника відділу заставницької бюро правової допомоги чисто з практичної точки зору, бо якраз я ті приклади, які я хотів озвучити, вони якраз стосуються заставницького бюро. Мова йде і про газові лічильники, мова йде і про пенсію, яку завдяки Василю Ростиславовичу було людині призначено на пільгових умовах і зараховано чорнобильський стаж. Цікаво також. Василь Вячеславович, поділіться методами і результатами роботи. Дякую, але хочу теж це зауважити щодо газових лічильників. Ну, в дійсності у нас, якщо читаючи Кодекс України про газорозподільчу систему, там чітко вказано, що в разі повірки лічильника, які проходять і є визначений період, але за цим повинна слідкувати сама, скажімо так, газова служба, яка є у районі, то в тому випадку, якщо газовий лічильник не проходить повірки, є на це акт відповідної структури, тоді газова служба повинна комісійно прийняти рішення, чи відправляти даний лічильник на ремонт, чи ні. І в будь-якому випадку, чи якщо відправили лічильник на ремонт, то після ремонту вони повинні зобов'язані встановити людині. А якщо не відправляють, тому що даний лічильник не вважають, що ремонту не підлягає, вони повинні встановити лічильник також за свій рахунок, так скажемо. На сьогоднішній день є ця проблема. Служби всі посилаються на те, що в них немає коштів, і якби з проханням підходять. Так як вони це розповідають, з проханням підходить до того, щоб люди допомогли і придбали дані речі. Є проблема, але є в нас вже людина, яка, скажімо так, пішла до кінця, то ми допомогли їй скласти звернення до голови ПАТ «Чернівці газ», так як вона є багатодітною, мало забезпеченою. І коштів в неї не було на це навіть для встановленого лічильника, і встановили за рахунок газової служби. Тобто ваша допомога полягала в тому, що ви зорієнтували, як це зробити, і допомогли розповіли, що її на сьогоднішній день спланувати відповідні і куди звернутися. В другому випадку це чорнобильська особа чорнобильця, яка учасник при ліквідації аварії, має право на пільгову пенсію, а саме на 10 років швидше на пенсію. А в даному випадку в неї не було жодних підтверджуючих таких документів, крім посвідчень, що вона приймала там участь. Було два рішення, але вони були жодним чином не були ніде не зареєстровані і не мали печатку. Тобто, ну так як на той час, як особа пояснювала, то от, що далі, то і не маю. А от я там був, посвідчення є, і, а свідків немає, тому що вже на сьогоднішній день їх немає. Ви помер. Ми звернулися до адміністративного суду з даною заявою визнати дії пенсійного фонду неправомірними, і зобов'язати чинити певні дії, то оформити свою пенсію. Це реально. Ну, тобто це останні з тих справ, якими ви займалися, яких ви допомогли. Дякую. Хто хотів би ще колеги висловитись стосовно? Краю скажу, Михайло. Дійсно, створенням бюро, на мою думку, ми стали набагато ближче до людей, тому що центри були створені у таких Кельменецькому районі. Ще два райони і місто Новодністровське залишалося
розподіляти всіх працівників, виїзні якісь засідання. Створенням бюро це стало набагато проще і набагато для людей зручніше. Ну, ми бачимо навіть по статистиці звернення за 2 роки, з кожним роком майже у 2 рази збільшується звернення громадян до бюро. Тобто людям це набагато зручніше. І хотілося б сказати, що дійсно працюють в нашій системі фахівці. І саме критерії оцінка саме головне, це коли люди приходять після рішення, набирає законної сили, і люди зателефонують або приходять і дякують за нашу допомогу. От так, як ми почули конкретно за Ставнівським бюро, по кожному бюро є кожні приклади. Ми дійсно займаємося тим, що надаємо реальну допомогу людям, допомагаємо їм виходити з якихось певних складних ситуацій в житті. Бо інколи навіть, я недавно в системі, але наскільки буває просто людина, її направити, дати їй алгоритм дій, що за чим вона має робити. Можливо, що їй не треба там складати позовних заяв, чи просто вона приходить з такою порадою. Скажіть, є ситуація якась, з чого мені почати, що мені зробити. Просто людині надається консультація, вона далі вже йде сама. Люди просто не можуть, не кожен зможе зрозуміти, з чого починати, з якого кроку розпочинати. Коли людина звертається до нас вже з конкретним питанням, ми даємо, призначаємо допомогу. Відповідно, це вже є результат і нашої роботи, бюро, і всієї системи взагалі. Дуже слушно ви про це сказали. Я думаю, що одним із основних результатів роботи системи – це є відновлення віри у людей в те, що справедливість існує і її можна добити. Які на сьогодні є. Ми бачимо, що це для міста дало такий поштовх. Тобто ми не агітували створювати чи не створювати ЗБУ, ми просто розклали алгоритм, що це таке, пояснили коротко, доступно. І люди для себе отримали багато відповідей на запитання, де раніше їм цього не вдавалося. Щодо звернень, в нас десь подібні, але, якщо чесно, що з останнім часом це розлучення і збільшення розміру аліментів або зміна їх. В принципі, позитив те, що ми, окрім міста Новодністровськ, до нас звертаються і навколишні села, тобто у нас немає якоїсь територіальної прив'язки. Іноді навіть по телефону, що приємно, з інших областей, телефонують і отримують консультації, за що залишається вдячним.